У Чернігівській області створено управління Державної служби якості освіти. Чим займатиметься установа? Як перевірятиме роботу навчальних закладів та яку допомогу їм надаватиме? Про це сьогодні в студії «Теми дня» будемо говорити з начальницею управління Державної служби якості освіти у Чернігівській області Тетяною Маханьковою. Дивіться наживо о 19:20. Запитання ставте за телефоном 67 87 33, код Чернігова 0462.